Українське вино, смачні та цікаві страви, душевна атмосфера, гостинність та неповторний колорит. Це Грузія? Ні. Це куточок Грузії у самому серці Одеси. Вітаю! Мене звати Юлія Квін. Про все, що справді здорово, дивіться тільки у нашій програмі. Гостинність, смачні традиційні страви, затишок та комфорт, душевна музика, тепло та неповторний колорит. Це вдале місце для проведення будь-якої урочистості, банкету, весілля або ж нового року. Тут є все для гарного відпочинку, а шеф-кухар з більш ніж 30-літнім досвідом роботи, який спеціально приїхав із Грузії, аби радувати одеситів смачними та корисними стравами, залюбки продемонструє свою неймовірну майстерність. У нас в основному грузинське блюдо все, починає від першого блюда, суп харчо, там, чехир, там, бозбаш і другі, там, дуже багато і перше блюдо, і вторе блюдо, чакапулі, чахохвили, там, чашушулі, стілятина, шашлики різного виду. Ми самі готуємо, все свіже у нас і готуємо все. Ні так, ні грим, ні це саме, все свіже йде. Ресторан «Чіто в Бріто» не тільки добре відомий в нашому місті, а й далеко за його межами. Тут зупиняються відпочити відомі спортсмени. Зокрема, брати Клишко та їх підопічні із К2 East Promotions неодноразово проводили тут свої прес-конференції напередодні визначних боїв. Чувствую себя как дома и очень рад, что в Одессе есть такой уголок Грузии. Потому что грузинский ресторан – это и есть одна часть из Грузии. Ресторан «Чіто в Бріто» шанують усі, хто любить гостинність та якісні грузинські страви. Висока професійність ресторану підтверджена першим місцем у телевізійному ресторанному рейтингу «Барські забави». Ресторан «Чіто в Бріто» є також і в Ілічівську, де кавказька піч, шум фонтану та неповторний колорит допоможуть вам відпочити від буденних справ та поринути у надзвичайний світ Кавказу. До того ж, смачні та корисні страви вам можуть доставити додому у будь-який куточок міста Одеси або Ілічівська. А офіціанти ресторану здатні не тільки доставити ваші замовлення, а й допомогти в обслуговуванні банкету та іншої урочистої події. Ресторан грузинської кухні «Чіто в Бріто» – взірець обслуговування найвищого гатунку. До того ж, з 1 грудня по 1 лютого у ресторані діють знижки у 20% на усі страви. Приходіть к нам в ресторан «Чіто в Бріто», не пожалійте. Більше у вас не виникне питання, куди запросити веселу дружню компанію, де провести ділову зустріч або романтичну вечерю. Адже тепер ви знаєте, що грузинська гостинність – це здорово. Смачні національні страви – це здорово. Неповторні враження – це здорово. А головне – «Чіто в Бріто» – це справді здорово. З вами була Юлія Квін. Нічого зайвого, лише здорово. Приходьте за адресою. Місто Одеса, пасаж. Місто Ілічівськ, вулиця Комсомольська, 1. Прикраси ведучої Тарберг Керн. Одяг ведучої Парад.